Максим Євлампієв – бджоляр-пасічник, заступник голови Миколаївського міського товариства бджолярів. Бджолами займається все життя, продовжує сімейні традиції. На рахунку у Максима 120 бджолиних сімей. Окрім меду, виготовляє різноманітні медові продукти та напої. Тож, доброго вам ранку. Доброго. Дивіться, наприкінці травня, на початку червня бджолярів перші урожаї збирають. Ви вже збирали ці урожаї 2020 року? Загалом так. Загалом десь в кінці травня бджолярі вже качають перший мед. Проте цього року ситуація склалась так, всі ви знаєте, яка була аномальна зима, а потім дуже суха весна, а потім ще місяць дощів залив зверху. Тому сталося так, що цього року я та більшість бджолярів мед ще не качали. Знаю, є знайомі, які взяли, може, трошки ріпака в самому початку. Проте акація чи майський мед цього року не вродив геть зовсім. Чи може це спонукати до більшої створення, скажімо так, фальсифікату? Звісно, така загроза існує, адже коли є, як закони ринку, коли попит є, то тоді є й пропозиція. А якщо продукції немає, то недобросовісні люди можуть робити деяку фальсифікацію. Так що така загроза так існує. А як щодо цін? Чи будуть вони підвищуватися? Ціни, як вам сказати, це дуже складне питання, адже кожен вирішує для себе, яку ціну ставить. Хоча ринок диктує деякі правила або якісь показники. Проте кожен бджолар, особливо якщо він не торгує на ринку, а просто продає своїм клієнтам постійним, то він вже ставить ціну таку, яку вважає за потрібну. Звісно, якщо немає меду чи його дуже мало, то ціна може підвищуватися. Так, зараз торгують тогорічнім майським медом за ціною майже в два рази вищою за тогорічну. Проте я не збираюсь піднімати ціни для своїх покупців ні на минулорічний мед, який в мене ще є, ні на цьогорічний, якщо він, звісно, буде. Адже я розумію, що ситуація дуже складна, у людей просто немає грошей. А мед – це дуже корисний продукт, який, на мою думку, має бути у кожній родині. Сьогодні ви до нашої студії принесли таких три види. Я так розумію, це цей третій – це не мед, тому що я такого ще не бачила. Ця третя баночка – це пилок з медом. От пилок, він в своєму звичайному вигляді. Я думала, пилок – це щось дуже таке мініатюрне, яке ми не можемо навіть побачити. А от зараз ми бачимо, що це не пилок, це пиліще. Ви дуже правильно кажете, адже квітковий пилок дуже маленький. Проте, якщо правильно сказати, то це бджолине обніжжя. Тобто це те, що бджоли збирають з квіточок, склеюють і чіпляють до себе до лапок. У них навіть спеціальні кошики на задніх лапках є, щоб збирати оце от обніжжя. І вже в такому вигляді вони приносять до вулика. Ну, а в деякій мірі, щоб не зашкодити, звісно, бджолам, я пилок цей відбираю, адже це дуже-дуже корисна речовина. Це повний набір вітамінів необхідних людині, мінералів, мікроелементів, краще, ніж будь-які відомі препарати, засоби. Тому це дуже корисна річ. То це виходить перетерти цей пилок? Це пилок свіжий, не сушений, адже є можливість пилок висушити, щоб його якось транспортувати, зберігати або законсервувати. І от таким чином я збираю пилок і одразу не сушу його, а одразу консервую в меді. Таким чином зберігаються всі корисні властивості. Адже при сушінні, як і при будь-якій термічній обробці, щось корисне все одно втрачається. А у вигляді такому зберігається абсолютно вся користь. Далі оці два я продукти, в принципі, розумію, що це мабуть тогорічні, а це мабуть все ж таки цьогорічні, чи ні? Отут ви помиляєтесь. Оце от тогорічний мед, це софора з соняшником. Він гарний такий, м'якенький, можете скуштувати, як він. Він
М'який кристал, дуже дрібний, тому його приємно їсти. Проте це тогорічний мед. Як то кажуть, засахарився вже, так? Не кажіть при мені слово «засахарився». В основному у нас багато хто так і каже. Це дуже неправильний підхід, адже в меді, в справжньому, цукру нема. Він не сахариться, він кристалізується. Тобто відбувається зростання кристалів. І це геть зовсім нормальна ситуація. Тому бджолярі ніколи не кажуть, що мед засахарився. Він закристалізувався. От. А оцей другий вид меду – це насправді той самий тогорічний соняшник. Проте я його спеціально, скажімо так, розпустив. Це називається так. Спеціальною методикою розігрів його до певної температури, і він став таким от рідким. Він геть зовсім рідкий. І якби... Яка краса. Так, він рідкий, він такою горочкою складеться, тобто як і має мед. Тобто це... Можна так на тарілку впасти? Можна, звісно, можна. Оце треба бачити, слухати. Ви розповідайте. Це не підробка меду, якщо брати вже так. Але ж його також потрібно правильно вміти розпускати, так? В цьому і криється все зло. Якщо неправильно його розігріти, підвищити температуру, то мед втрачає всі свої властивості. Тому, хоча це не є підробкою, але якщо отак от розпустити мед, і от зараз, коли нема свіжого, продавати його людям як свіжий, а він на різнотрав'я дуже схожий, він пахнючий такий, дере в горлі, всі показники саме свіжого меду, то це, по мінімуму, нечесно. А якось можна відрізнити, де свіжий, де не свіжий? Насправді, тому що я вже зрозуміла, що по смаку, в принципі, і по запаху практично нереально. Насправді це дуже складно. Тому всі стосунки бджоляра з його покупцями взагалі будуються на довірі. Адже перевірити мед на 100% може тільки лабораторія. І час, мабуть, так? І час. Час – це, як сказати, якщо він не закисне, якщо він все одно закристалізується рано чи пізно, то це нормальний мед. Але якщо він розслоїться, якщо він закисне, то це може бути, не скажу, що прям підробка, проте дуже рано зібраний. А якщо мед розігрітий не закристалізується, значить він дуже сильно розігрітий, і це вже сироп, це вже ніякої користі він не несе. Тому саме от довіра. Якщо покупці хочуть знайти нормальний мед, це треба шукати нормального пасічника. Це все, що я можу порекомендувати. Єдине, що якщо мед розігрітий трошки більше, ніж треба, у нього смак набуває карамельного такого присмаку. От наче льодяник такий, як цукор перегорілий, от може бути такий віддалений присмак. Оце от єдине, що я можу сказати по смаку, як відрізнити, що мед був розігрітий. Якщо це людина, наприклад, прийшла на виставку меду і хоче придбати, можна якось дізнатися, чи все ж таки практично нереально? Тому що я знаю, що і ви берете часто участь в виставках, і взагалі багато хто з бджолярів, але ж, тим не менш, може трапитись якийсь і той, хто недобросовісно відноситься. Чи в основному на таких виставках беруть участь лише ті люди, які дійсно присвятили своє життя, можливо? Загалом так. Я беру участь у багатьох ярмарках, виставках, намагаюся популяризувати мед серед населення. І загалом, то так, в таких закладах, беруть участь пасічники, які мають певний досвід. Це по-перше. А по-друге, ніхто не хоче себе підставити. Тобто, якщо до тебе прийшли люди раз, взяли, їм сподобалось, вони прийдуть до тебе ще раз. І особливо пасічники, у кого великі пасіки, хто не купує, не перекуповує мед, а торгує тільки своїм, вони дуже сильно переживають за те, щоб люди йшли саме до них. Тобто, своє обличчя вони ніколи не зап'ятнають поганим медом.
Я знаю, що чимало шкод задають і проблем фермери пасічникам. Ой, ви прям ріжете по больному. Це так, вже кілька років існує проблема потрави бджіл. Коли фермери... Я думаю, вони не травлять бджіл, вони просто травлять оцих якихось жучків, які заважають врожаю певному. Чи вони все ж таки спеціально націлюються на бджіл? Ні, звісно, ні. Спеціально бджіл ніхто не травить. Проте використання неправильних хімікатів. Добре, можливо, так. Пестициди, гербіциди, якщо в них є кілька ступенів шкідливості. Тобто можна купити більш дорогий препарат, який сертифікований, і він не буде нести такої шкоди. А можна якийсь дешевий, там, китайський контрабандний, чи якийсь там ще дешевий варіант, і він знищить все. Це ж не тільки про бджіл йде мова. Це дикі комахи, це навіть птахи. Різні тварини, та це навіть люди, бо скільки по Україні було випадків, коли після опробки неправильним препаратом, то були проблеми зі здоров'ям і у людей, адже є села поблизу полів. Потім з полів ці хімікати після дощу змиваються в річку, а потім це все ми п'ємо. Тобто треба бути дуже уважним до цього. Тому використання правильних препаратів у правильну пору добу є... Правила. Є правила, яких необхідно дотримуватись. Тобто, коли дощ, коли вітер, у світлу пору дня, тобто не можна обробляти рослини. Це треба робити ввечері, вночі або дуже рано, при відсутності сильного вітру, бо буде знос цього препарату на дикорослі там рослини, чи навіть по селах, по пасовищах, а потім все дохне. Бджолярі, вони вже як агрономи, так? Вже якісь певні нюанси мають знати. А можете ви якось на своїх бджіл, наприклад, налаштувати на то чи інше поле? Чи знаєте, де вони збирають той мед, наприклад? Чисто теоретично існують такі методи дресування бджіл, щоб вони літали на те чи іншу рослину. Проте це досить складно. І загалом бджоли літають там, де їм вигідніше. Тобто ближче, більше нектару, а продуктивний льот у них до 7 кілометрів. Того року у мене був ріпак за 7 кілометрів. І вони його дістали. Хоча зазвичай 3-5 кілометрів. Інакше потім вони вже спалюють більше меду, ніж вони приносять. А бджолярі так, ми вимушені. Бджолярами держава, скажімо так, не займається практично. Спілка пасічників України та інші організації оббивають пороги, щоб на нас хоч звернули увагу. Бо реально, ми самі собі, і фермер-агроном, маємо знати, що навколо, ми самі ви собі... Ви якось домовляєтесь, можливо, з тими ж фермерами, на яких ви знаєте, що там до 7 кілометрів там? Ми намагаємось. Тобто більш-менш обізнаний пасічник, він, звісно, намагається домовитись з фермером. Проте це не завжди можливо. Самі фермери не хочуть до нас дослухатись. Дуже часто неможливо знайти, кому ж це поле належить. Навіть у сільраді не завжди знають, де чиє поле. Тобто всі ж розуміють, що запилення культур – це збільшення врожайності до 50% в залежності від того, яка культура. А так от до 30% – це майже будь-яка культура, збільшується врожайність. Думаю, що про мед можна говорити дуже довго і дуже багато, тому що, бачите, ми розпочали, власне, і це вид меду з користі, так, як його відрізнити від тогорічнього і цьогорічнього, так, фальсифікати, і вже зачепили навіть тему, власне, самих бджіл, так? Самих бджіл, їх проблем, так, у нас сьогодні дуже така продуктивна бесіда. Я думаю, що цю тему можна ще розвивати. І дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був бджоляр-пасічник, з яким ми неодноразово вас знайомили. Ще раз вам щиро дякую. Ну, я пропоную нашим глядачам зараз переглянути рубрику «Садівник» і дізнатися більше про такі квіти, як петунія та сульфінія. Переконана, що бджоли допомагають і цим квітам так само бджоли запилюватися. Геть зовсім всі квіти, які виділяють нектар, тобто ентомофільні культури, запилюються бджолами всі.